Збільшити експорт в Європу можна просто змінивши технічні регламенти. За найскромнішими підрахунками, Україна зможе постачати на гора на 5% більше продукції, якщо прийняти відповідний закон, каже екс-віце-прем'єр-міністр з питань європейської інтеграції Олег Рибачук. Адже документ містить більше 3000 стандартів і директив старого світу і передбачає їх імплементацію в Україні. Українському бізнесу зараз сказали, що він має право вийти на європейський ринок. Має. І Європа каже так. Чого не вистачає? Можливості. Тому що от такі технічні речі. Компенсувати втрату російських ринків продажами не європейських. Для України це чи не єдиний шлях, аби уникнути мільярдних збитків. Поки ж наше сальдо рятує експорт продукції агропромислового комплексу. Зокрема, з квітня вдвічі збільшилися продажі продукції рослинництва і у 2,5 рази молока та м'яса. Галузі, які ж раніше жили з російського ринку, нині збиткують. Приміром, машинобудування за 7 місяців року продало наполовину менше прокату і на 90% вагонів, ніж торік. Цей законопроект слугує і є позитивним сигналом для всього українського бізнесу, для ведення як експортно-імпортних операцій, так і для ведення внутрішньодержавної політики. Нагадаємо, за перші 8 місяців 2014-го експорт українських товарів до Євросоюзу збільшився на 15% порівняно з аналогічним періодом 2013-го. Наразі частка Європи у наших поставках за кордон становить 32% проти 26,5% торік.